Розмова після розмови. На лінії американський президент. Чи вдалося поговорити Зеленському та Байдену? На шпальтах усіх видань. Що пише іноземна преса про переговори Байдена і Путіна і яку підтримку вже готова надати Україні Велика Британія? Трагедія на трасі. Під Тернополем зіткнулися легковик та маршрутка. Скільки жертв станом на тепер і що відомо про причини аварії? 5 років пошуків. СБУ знайшла тіло вбитого у 2016-му водія Блаблакару. Чому шукали так довго і чи далеко просунулося слідство у справі? Віртуальна тисяча – інструкція з отримання. Що треба знати двічі вакцинованим, аби стати учасниками атракціону державної щедрості? Багатодітний прем'єр. У Бориса Джонсона народилася 7-ма дитина від 3-ї дружини. Які секрети свого бурхливого особистого життя розкрив політик? Дівчини та світу, дізнаєтесь у подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. У ці хвилини мала відбутися розмова між президентами США та України Джо Байденом та Володимиром Зеленським. Її в Офісі президента анонсували на 19:30, проте станом на зараз про її початок так і не повідомили. Головна тема, зрозуміла, це Росія, можливі загрози для України та варіанти підтримки Заходу. Водночас американські ЗМІ, посилаючись на власні джерела у Білому домі, вже повідомляють, що Україні можуть запропонувати надати певну автономію для непідконтрольних нині районів Донбасу. Чи справді це стане відомо найближчим часом? Про результати переговорів ми будемо розказувати у випуску. Заручитись підтримкою Великої Британії намагаються українські дипломати. Делегація на чолі з міністром закордонних справ нині перебуває у Сполученому Королівстві. І перші результати зустрічей вже є. Лондон надає Києву 1 мільярд фунтів стерлінгів. На що спрямують ці кошти, за перебігом перемов, стежить Світлана Чернецька. Велика Британія нарощує допомогу Україні, зокрема фінансову. Цього року ще 1 мільярд фунтів піде на українські проєкти. Про це стало відомо на першому засіданні так званого британсько-українського стратегічного діалогу. Його заснували в межах угоди про політичне співробітництво і вільну торгівлю, яку Лондон та Київ уклали минулого року. Додатковий 1 мільярд фунтів. На підтримку проєктів в Україні, тобто це фінансування участі британського бізнесу і в проєктах, які вони разом з українським бізнесом будуть робити в нашій державі. Це буде інфраструктура, це буде охорона здоров'я, інші сфери і енергетика. Конкретні гроші, які зайдуть в Україну. Окрім того, країни домовилися започаткувати так званий комерційний діалог. Він має допомогти покращити бізнес-клімат і співпрацю в торговельній сфері. Я вважаю, у нас взірцеві двосторонні відносини і головне – багатогранні. Іншими словами, у нас сильний безпековий і дипломатичний зв'язок. Але наразі ми бачимо ще й торговельний бік, можливості, що відкриваються в Україні. Вона заслуговує мати функціональну сучасну економіку з європейськими стандартами. І ми робимо все можливе, щоб підтримати ці прагнення. І, зокрема, серйозно збільшимо обсяг позик британським інвесторам в Україну. Звісно, чимало уваги делегації приділили і питанню російської агресії. Все, що ми очікуємо, Лондон наразі робить. Перше, Лондон на всіх рівнях дуже чітко комунікує Росії неприйнятність будь-яких агресивних дій і тяжкість наслідків для Росії. Друге, Лондон відіграє провідну роль у формуванні санкцій, які мають бути, які розглядаються як трансатлантичні, тобто Сполучені Штати і Британія з одного боку, Європейський Союз з іншого, зараз ведуть перемовини. І третє – це військова допомога Україні для зміцнення наших оборонних можливостей. Тут відбуваються конкретні речі, які роблять нас сильнішими. А от щодо питання візового спрощення, то тут наразі без прориву, але переговори тривають. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Які ще країни готові надати Києву допомогу і яку? Що говорять у Бундестазі про можливість нападу на Україну і які рішення ухвалили? Про це ми будемо говорити у випуску згодом.
А поки що про те, яка ж ситуація нині на фронті. Загострення чи навпаки затища на тлі активних міжнародних переговорів. З передової репортаж Руслана Смещука. Справа хатки. Ага. А потім метрів 10, коротше, пространство відкрите. Ну, коротше, вони коли починають по нам лупити, то тут просить так, що дай Бог. Це селище Зайцеве біля Горлівки. Окопи та укріплення розтинають його навпіл. Одна частина підконтрольна Україні, інша тимчасово окупована. І звідти час від часу прилітає смертоносне залізяча. Поступає команда, ну, типу, відповісти, там, приглушити їх. Сразу починає летіти РПГ, СПГ. Оце з РПГ, з СПГ вони дуже люблять. Це гранати, да? Реактивні. Стояли і чули декілька виходів, потім проходів. Да. Це ці гранати? Ні. Це міномет здоровий. 120 точно. Чутно і менші калібри. Ворог обстрілює сусідні позиції. Недавно літав їхній квадрик оцей. Що це за вибух? Це вибух, десь РПГ вийшло. Виход. Це зараз десь прилетить? Ну, так. Да. Можливо, вже там десь прилетіло. О, чуєте? Що це зараз? Ну, ніби черга. О, ДШК, так. Да. Оце крупнокаліберний кулемет. Українські армійці розповідають, ось на такі поодинокі простріли вони зазвичай не реагують. А коли вже стріляють, то прицільно по ворожих вогневих точках. Вони прострілюють з цією можливістю, щоб ми дали відповідь, щоб роздивитись ліпше, де наші позиції і куди буде вестись наступного разу вогонь, щоб ми розкрили свої вогневі позиції. Тобто все в межах позиційної війни. І у вкрай непростих умовах. Другий тиждень поспіль тут вирує негода. Ходити по цих окопах треба дуже обережно, адже рідка багнюка дуже склизька і легко можна впасти. Але у деяких випадках, як от тут, вона навіть допомагає українським воякам. У деяких місцях армійські окопи впритул наближені до ворожих укріплень, тож багнюка є додатковою перепоною для супротивника. Каже хлопець, що бачив 50 метрів від себе, тіпочок виліз з окопа, коротше, глянуть. Ну, я думаю, що, коротше, його вели, кажуть, отут позиція, виліз, глянь. Він виліз, глянув, якраз наш виліз, глянув, вони так, друг на друга. Він каже, пацани, каже, 50 метрів, повний рост. Фу, ну, коротше, нормально лазить. Тож нашим захисникам доводиться постійно бути в стані підвищеної готовності та напруженості. Утім, саме так українські бійці тримають оборону на сході. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Литва передала для України бронежилети та тактичні ремені. Німецький Бундестаг провів екстрені слухання щодо ситуації на українських кордонах. МЗС Франції та Німеччини заявили, що хочуть якнайшвидше організувати нормандську зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Більше про увагу Заходу до України, розкаже Олена Абрамович. Чи готуватися Україні до війни – питання, яке порушують не лише в українських медіа, а й у західних. Наша країна цього тижня на перших шпальтах найвпливовіших світових видань. Британська The Independent цитує політиків із поясненням, що напад Росії зараз був би стратегічною помилкою Кремля. The New York Times робить репортажі з передової з коментарями українських військових, готових відповідати на наступ. BBC детально аналізує кілька сценаріїв розвитку подій – відступ Путіна, дипломатичне рішення та воєнні дії. Росія готується до воєнного варіанту, станеться це чи ні. Це може мати різні форми – від масштабного вторгнення до наступу на схід України. Однією із цілей було б вивести на поле бою основну бойову техніку української армії та завдати такої поразки, що уряду доведеться переосмислити свою позицію. Висвітлило цю тему навіть бізнес-видання Forbes. Там проаналізували, наскільки ймовірно, що РФ задіє авіацію в потенційній відкритій війні. Тим часом Financial Times фокусується на способах стримати Росію. Один із них – зупинити Північний потік-2. І хоч новий канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримує запуск газогону, цей варіант не слід відхиляти, написало видання. В одному з своїх перших інтерв'ю Шольц висловив підтримку Україні. У нас дуже чітка позиція. Ми хочемо, щоб усі поважали недоторканність кордонів. Усі розуміють, що в іншому випадку будуть наслідки. Але зараз нам потрібно зробити все, щоб запобігти порушенню меж України.
У німецькому Бундестазі провели термінові слухання щодо ситуації на українських кордонах. Депутати закликали новий уряд Німеччини зосередитись на врегулюванні ситуації довкола України з перших днів роботи. Новообрана очільниця МЗС уже зустрілася з французьким колегою. Заявили, прагнуть якнайшвидше організувати нормандську зустріч на рівні міністрів. І пригрозили РФ серйозними наслідками в разі нападу. Територіальна цілісність і суверенітет України для нас непорушні. Тому ми хочемо дуже тісного діалогу з нашими партнерами з Європи та НАТО, щоб уникнути ситуації воєнної ескалації. Росія заплатить високу політичну і насамперед економічну ціну за будь-яке подальше порушення українського суверенітету. Надають західні країни і практичну допомогу, проводять спільні навчання, допомагають обладнанням. У четвер, наприклад, литовський міністр оборони привіз до Києва бронежилети і тактичні ремені для українських військових. І пообіцяв, що це лише частина допомоги. Більше доправлять найближчими днями. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Тбілісі суддя Саакашвілі з'ясовують, як він перетнув державний кордон. Поліція затримала ще 4 грузинів, які, ймовірно, допомагали політику потрапити до країни. Сам Саакашвілі на засідання не з'явився через погане самопочуття. Наразі він на лікуванні у військовому шпиталі в Горі. Нагадаю, він таємно прибув до Грузії 29 вересня. За 2 дні його затримали в Тбілісі та заарештували. Адже він проходить у кількох кримінальних справах. Своє затримання політик називає незаконним, а всі обвинувачення – сфальсифікованими. Убивство водія Блаблакару. СБУ знайшла тіло 25-річного Тараса Познякова, який зник 5 років тому. Тоді ця кримінальна історія набула неабиякого резонансу. Чоловіка шукали всім світом. Він узяв попутників зі Львова до Києва та зник. Згодом знайшли і машину, і вбивць. Один із них отримав вирок. І от у справі, яку вже закрили, новий поворот і нова версія вбивства. Про це Василь Богайчик далі. 5 років пошуку, і лише тепер тіло Тараса Познякова виявили поруч із трасою Житомир-Київ. Убивці заховали його між селищами Бузова та Гурівщина. Слідчі кажуть, орієнтир отримали, але знайти виявилося ще тою проблемою. Рельєф землі за 5 років помінявся, а ще на місці злочину виросло стихійне сміттєзвалище. Тож використовували і георадари, і спецтехніку Міноборони. Його знайшли на початку року, вже ближче до теплої пори року. Тривала медична експертиза, досудові експертизи, і лише зараз слідчі Служби безпеки України дозволили оприлюднити дані про те, що це дійсно тіло Тараса Познякова. Історія із зникненням Тараса Познякова у 16-му році набула неабиякого розголосу. Хлопця шукали всією Україною. І поліція, і родичі, і друзі, і волонтери. Прочісували і ліси під Києвом, і кладовища. Зник 25-річний Тарас за загадкових обставин. 4 квітня він виїхав із рідного Львова до столиці, де о півдні мав з'явитися на важливу зустріч. В дорогу із собою взяв попутників, знайшов їх на сайті. До Києва автомобіль так і не доїхав. За кілька днів Ауді, яке востаннє бачили в селі Бобриця, знайшли. Зі слідами крові в гаражі. Після огляду іномарки експерти дійшли висновку. В Тараса стріляли щонайменше 3. А пізніше ще й з'ясували, його попутниками були колишні бійці правого сектору із Закарпаття. Машину там знайшли, да. В гаражі. Ну кажуть, що були. А що було? Це. Ну, кров там якось було видно. Правоохоронці вийшли на слід підозрюваних, але до вироку лише дожив один – Дмитро Голуб. Його спільника Алуана Кінгісепа на прізвисько Лука розшукували ще з 2016 року. Але за 3 роки той у свій день народження підірвався на гранаті в орендованій квартирі. Видно, у нього таз лівої сторони розорваний. Пальці на лівій руці оторвані, пороховий сліди такі на стінках, і потолок там осипався, лампочки. Слідство розглядало кілька версій, серед них і професійна. Тарас працював консультантом в одному із суддів Львова. Я чув, що він його не дуже влаштовував, чи планував підшукати собі, чи працевлаштовуватися в місті Києві. Скромний, веселий хлопець, він не конфліктна людина. Я виключаю, щоб він міг десь мати якісь неприємні ситуації. Також є версія, що в Тараса з пасажирами виник конфлікт через несплату за проїзд. І остання – невдале викрадення. Згодом слідство доведе вину Дмитра Голуба. Проте він у залі суду так і не зізнається в скоєному. Таке тіло, щоб дивитися. Тарас, де-то забирають, а мені довіщення
Тепер у слідства є нова версія. І звучить вона як замовне вбивство. Тож, ймовірно, у справі поставлять кому замість крапки. Василь Богайчик, подробиці, телеканал «Інтер». Смертельна аварія з автобусом на Тернопільщині. У лікарні померли двоє, постраждалих з 9. За життя 7 людей борються медики. Нагадаю, аварія сталася вчора ввечері. На слизькій дорозі не розминулися легковик та рейсовий автобус. Що стало причиною? Чи були водії тверезі? Жанна Тучак уже знає перші результати експертиз. Смертельна аварія сталася на трасі неподалік Тернополя, за кілька кілометрів від міста. Маршрути мікроавтобус та легковик зіткнулися лоб у лоб. Сила удару була настільки великою, що обидві машини відкинули на кілька метрів на узбіччя. Мікроавтобус зім'яло як бляшанку. Із салону повикидало навіть пасажирські крісла. Аби дістати всіх постраждалих, надзвичайники спецзасобами розв'язали побиті машини. Маршрутка прямувала з Тернополя до Кременця. В салоні було 8 пасажирів та водій. В легковому авто – 3 людей. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди до лікувальних закладів було доставлено 9 учасників пригоди. На жаль, врятувати життя водія автомобіля «Мерседес» та пасажира даного транспортного засобу не вдалося. 7 постраждалих – це водій легковика, 2 його пасажирів і 4 людей із маршрутки. Усі перебувають в лікарні, 2 – у край тяжкому стані. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, з'ясовують слідчі. Обох керманичів одразу взяли кров на експертизу. Результати аналізу загиблого водія мікроавтобуса будуть готові лише завтра, а ось шофер легковика вже доведено був тверезий. Поки що за станом здоров'я свідчити чоловік не може, небагатослівні і вцілілі пасажири. Тому правоохоронці розшукують очевидців смертельної трощі. Жанна Тучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Тернопільська область. 2 місяці в СІЗО. Такий запобіжний захід суд обрав водієві, якого підозрюють у скоєнні іншої смертельної аварії на Чернігівщині. Попри травми, шофера вантажівки доправили до зали суду. Там він сказав, що провину не визнає, а момент зіткнення не пам'ятає. Технічні причини ДТП розслідуватиме ще й урядова комісія, очолить її заступник міністра інфраструктури Мустафа Найєм. Звіту у кабіні чекають до кінця січня, і за його результатами уряд вирішуватиме, чи підвищити рівень безпеки на дорогах. Нагадаю, аварія сталася у вівторок. Вантажівка лоб у лоб зіткнулася з маршруткою. 13 людей загинули, 7 тяжко травмовані. У Бердянську на Запоріжжі тоне старе риболовецьке судно. Лівий борт іржавого корабля вже частково занурився у воду, тож є ризик витоку нафти та забруднення акваторії Азовського моря. Власнику судна про це вже повідомили. Кажуть, в екоінспекції зобов'язали привести корабель у безпечний стан. Інспектори запевняють, ситуація під контролем, видимих плям забруднення акваторії не виявили. На екологічну катастрофу може перетворитися щільна забудова на Черкащині. Там жителі села Дахнівка просто благають місцеву владу припинити роздавати землю будівельникам. Адже йдеться не просто про ділянки, а про узбережжя дренажного каналу. І опинившись у руках забудовників, ті нехтують усіма правилами, зводять житло, а будинки мешканців стоять затоплені та з тріщинами. Чи почула місцева влада людей та до якого лиха може призвести земельна щедрість, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Взагалі раніше не було води. Це буквально років з 10 вона почала підходити сюди. Вода у погребі пані Софії стоїть і влітку, і взимку. До таких умов родина вже звикла. Всю городину і консервацію вони тримають тільки на піддонах. А от що робити з надвірними спорудами, жінка навіть не уявляє. Її будинок і сараї почали просто сповзати і тріскатись. Оці тріщини йдуть, і боїмося, підмазуємо, тому що боїмося, що далі, якщо не це, я ж кажу, бачите, воно і поверху, воно наче зсовується. Ой, там по вулиці, як пройти, там ще гірше є. Причиною такої біди жителів вулиці Набережна стала забудова заливних лугів біля їхніх дворів. Сам мікрорайон зведений на так званому плавуні. Поряд проходить канал до Дніпра, а луки на його берегах були природним дренажем. Та вже 10 років поспіль Черкаська міська рада щедро роздає цю землю під індивідуальне будівництво. Ось тут був природний овраг, куди природно все сходило, весь дренаж.
На даний момент, коли ось здесь все засипали, вам вже розказували, здесь даже із землі з глибини метр вот по вулиці видавило газові труби. Вода на подвір'я місцевих жителів потекла, коли нові власники ділянок почали піднімати їхній рівень. І завезли сюди майже 400 вантажівок із землею. Крім природного дренажу, місцеві жителі втрачають і єдину зелену зону. Адже весь масив навколо каналу вже поділений на ділянки. От повернітесь, смотрите, яка у нас красива березова роща, а її вже нет. Уже розбиті там. Там уже будуть участки. Вона вже розбита. Жителі вже неодноразово зверталися і в екоінспекцію, і в прокуратуру з проханням про допомогу. Остання навіть двічі позивалася до суду, аби скасувати рішення міськради. Але марно. Обидва позови не задоволено, і апеляційною інстанцією, знову ж таки, рішення суду першої інстанції залишено без змін. Тобто прокурор вичерпав можливості, передбачені законодавством. Тим часом міська рада не припиняє роздавати землю в Дахнівці. На цій сесії депутати знову мають проголосувати за виділення 4 ділянок на вулиці Набережна. Ну, я маю надію, що ні, що совість є в депутатів. А ви робите добру справу. У відчаї жителі Набережної теж прийшли до депутатів на сесію і вже з трибуни благали тих схаменутись. Просимо всіх депутатів, будь ласка, звертайте ще раз увагу на ті ділянки, які виставляються на голосування. І сьогодні місцеві таки здобули невелику перемогу. Виділення чергових соток депутати не підтримали. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Ветувати закон 5600. В опозиції вимагають не давати ходу так званому ресурсному законопроєкту, який передбачає нові податки для українців. Вважають, що документ призведе до зубожіння селян. Удар по сільському господарству. Так фермери називають законопроєкт 5600. Власників землі обкладуть новими податками. Додаткові гроші державі доведеться платити, зокрема, пайовикам. Вони хочуть оподатковувати землю пайову. Це та земля, яку люди починають зараз виходити і хочуть щось робити, і щось працювати. То у людей, я знаю, там європейський рівень, там дають навпаки, не оподатковують, а від 3 до 5 років людям дають якісь субсидії для розвитку. Отримавши землю, люди зрозуміли, що вони сьогодні в руках держали якби, ну, якийсь кусочок то, що можна було використати на старість там або передати дітям. Ну, це був би вагомий внесок, на жаль, сьогодні і це втрачається. Про податкові перспективи сьогодні фермери спілкувалися з опозиційними депутатами. На їхню думку, новий закон призведе до зубожіння. Це така земельна реформа від президента, щоб люди стали багатшими від тої власності, яка є. Чи в сьогоднішніх непростих умовах змусити цих людей, які мають платити додатковий податок, а грошей у них реально немає, щоб вони попродавали латифундистам чи тим іноземцям, які хочуть скупити землю. Ресурсний законопроєкт 5600 нардепи проголосували минулого тижня, та чинності він поки не набув, бо депутати заблокували процес, внісши подання про скасування рішення. Ми були абсолютно праві, коли голосували проти прийняття цього закону, і з самого початку предупреждали, що доповнительне налогообложення людей, які вирощують продукцію на своїх присадівних участках, фермерів, які обладають небольшими участками землі, от вона створить проблеми для людей, які заробляють своїм трудом собі на життя. Чи потрапить закон на підпис президенту, стане зрозуміло у вівторок. Тоді нардепи розглядатимуть подання. І ми требуємо сьогодні, щоб цей закон був наложив президент вето на нього, щоб він був отозван, тому що він в умовах пандемії, в умовах тяжкого економічного положення, він ще більше ухудшив життя наших людей. Якщо цього не станеться, вже у 2023 році власники паїв за межами населених пунктів будуть змушені сплачувати податки до бюджету. Спочатку 4, а потім 5% від вартості землі щороку. Костянтин Редін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Найкраще дітям, принаймні, поки що на рівні обіцянок. У парламент уже подали президентські законопроєкти про економічний паспорт українця. Це коли дітям хочуть у спецфонді збирати гроші. Аби на повноліття кожен отримав від 10 до 20 тисяч доларів.
Та чи реально запрацює таке благо? Що кажуть про ідею економісти? Думки збирали мої колеги. Як в Арабських Еміратах. Кожній дитині тисячі доларів за використання національних надр. Економічний паспорт минулого тижня анонсував президент. Олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Я їх вітаю. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні, шановні політики, освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. І відповідний законопроект, як і обіцяв Зеленський, вже внесли до парламенту. Тож про які суми йдеться і чи вистачить ресурсу державній казні? Про це згодом. Спершу про цифри. Одразу озвучили суму в 10 тисяч доларів, та потім рівень щедрості зріс. Запланована сума порядка 20 тисяч доларів. Я думаю, це більш реально для того, для дітей, народжених з 23-го року. Тобто, за задумом, ще не народжені немовлята, або, за іншою версією, ті, хто з'явилися на світ після 2019-го, до свого повноліття щороку отримуватимуть від держави гроші. А у свої 18 років зможуть їх забрати. Наскільки це реально, давайте розбиратися. Усім без винятку дітям хочуть нараховувати частину рентних платежів за видобуток корисних копалин, нафти і газу. По дві мінімальні зарплати щороку. Кошти ці будуть у фонді майбутніх поколінь. І ось тут починається зона ризику. Перші виплати почнуться лише тільки в 2037 році. Тобто така далека перспектива для України є достатньо ризикована. У нас змінюється економічна ситуація, у нас були дуже суттєві економічні кризи, де банкрутували велика кількість банків. Питання, яке виникає, ой, то чи зможу я зібрати ці гроші на свою дитину, цих 14 з невеликим тисяч? І тут зразу відповідь ні, тому що схема працюватиме так, що ці кошти з бюджету перераховуються на віртуальний такий особовий рахунок у фонд майбутніх поколінь, і там вони накопичуються до досягнення дитиною 18 років. І за ці кошти зразу придбавається ОВДП – облігації внутрішньої державної позики. І, відповідно, Міністерство фінансів, отримуючи ці кошти за облігації, може витрачати їх на будь-які цілі. А от цілі, на які можна буде використати гроші з економічного паспорта, чітко визначені. Це навчання, купівля житла, лікування або на пенсію. Певно, більшість із нас неодноразово чули про надрові гроші на рахунках громадян країн Перської затоки. Їхній приклад і взяла українська влада. В Арабських Еміратах фонд майбутніх поколінь існує давно. Кожен громадянин на повноліття отримує близько 100 тисяч доларів. У Саудівській Аравії початковий рахунок – 10 тисяч, у Кувейті – 3. З цього фонду оплачують, приміром, весілля. На хвилиночку наречений може отримати чверть мільйона доларів. Отримують гроші з фондів і норвежці, і жителі Аляски. Словом, мешканці країн, які є світовими лідерами з видобутку нафти. Де ми будемо брати ресурс? І оскільки економічний паспорт обійдеться бюджету? І головне, чого будуть варті самі гроші? Перші діти, які досягнуть 18 років, це діти 2019 року народження. І буде це у далекому 2037 році. Буде виплачено у той далекий рік 191 мільярд по 626 тисяч гривень. І тут виникає друге велике питання. А скільки буде становити 626 тисяч гривень у далекому 2037 році? Чи буде це становити хоча б там еквівалент 5 тисяч доларів, до прикладу. Але якщо ми подивимось на тренд минулих 15 років, то в далекому 2005 році долар був по 5. Зараз він, як ми бачимо, більше 27. За попередніми оцінками, 2037 року фонд майбутніх поколінь оперуватиме активами близько 2 трильйонів гривень. І те, що вони будуть лише з надр, експерти сумніваються. Тут дефіцит самого бюджету. Тобто у нас ми маємо скоротити якісь бюджетні видатки. Скорочувати витрати на медицину, на освіту, економити на соціальному захисті чи на армії. Та у владі запевняють, гроші на все знайдуть. Ми знайшли на ці потреби додаткове фінансування шляхом підвищення оподаткування на руду. Це ми говоримо про залізну руду. В нас буде ще законопроекти будуть по марганцевій руді, підвищення також ренти і по газу. Та все це поки на рівні ідеї. А що саме буде прописано в законі, стане відомо лише наступного року. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер».
От як отримати 1000 державних гривень за повну вакцинацію? Вже є покрокова інструкція. Її сьогодні оприлюднив сам прем'єр-міністр. Каже, все просто. Заявку на отримання грошей потрібно подати у застосунку Дія з 19 до 29 грудня. Для цього вже з наступного тижня у додатку запрацює програма «Є-підтримка». Клікаєте на неї та обираєте картку. А далі очікуєте зарахування коштів. Нагадаю, розрахуватися 1000 українці зможуть лише віртуально, наприклад, сплатити за абонемент у спортзалі, купити книгу, придбати квиток до театру, кіно, музею або оплатити поїздку в межах України потягом або літаком. Для отримання послуги українці зможуть оформити відповідні віртуальні картки, які будуть розроблені спеціально для виплат. Це карта «Е-підтримка». Оформлення цієї картки безкоштовне і без жодної плати за обслуговування. Тиск на свободу слова. Журналісти закритих в Україні телеканалів у Бухаресті зустрілися з українською діаспорою. Зокрема, представники медіа влаштували біля посольства України в Румунії акцію, після завершення якої передали амбасаді звернення з вимогою відновити мовлення незаконно закритих медіа. Для европейцев и для людей, наших сограждан, живущих здесь, в Европе, это дико и непонятно, как можно без суда, без следствия, там, по щелчку, по какому-то желанию какой-то группы людей закрыть, просто взять и закрыть там лидирующие информационные телеканалы. Знаю, что в Украине закрывают ЗМИ и телеканалы, и это очень плохая тенденция. Такая деспотичная политика чинной власти стосується и нас, румынов, бо водночас обмежують права румынской діаспори в Украине за допомогою закону про мову. Ковід серця, трансплантація та штучний інтелект у кардіохірургії. Про це сьогодні говорили на амосовських читаннях. Це щорічна конференція науковців. Там українська медика, зокрема послідовники та учні Миколи Амосова, обмінюються досягненнями. А ще вшановують пам'ять засновника української кардіохірургії. Микола Амосов пішов із життя у грудні 2002-го. Цього року йому мало б виповнитися 108 років. Надзвичайно велике надбання для України, те, що зробив Микола Михайлович Амосов. Першу операцію на серці він виконав в Україні в 1955 році. І те, що було зроблено за ті роки, нам уже молодим кардіохірургам, ми всі свої здобутки базували на тому фундаменті, який був збудований Миколою Михайловичем. Це і заміна клапанів серця, це порушення ритму серця, хірургія ішемічної хвороби серця. Засновник нашого інституту, мій вчитель, академік Шалімов і академік Амосов, все життя йшли разом, і ці дві постаті зробили дуже великий вклад в медицину. Наші інститути давно ведуть тісну співпрацю, тісно співробітничають і в науковому напрямку. Шахтарі Львівщини перекрили трасу поблизу українсько-польського кордону. Так сотні гірників вимагали від держави виплатити їм зарплату. Люди грошей не отримують майже 3 місяці. Лише напередодні, після 1,5 доби перебування під землею, їм виплатили третину боргів. Утім, кошти отримали лише ті, хто видобуває вугілля. Загальна сума невиплаченої зарплати по всіх 6 шахтах уже перевищила 200 мільйонів гривень. На держпідприємстві «Львіввугілля» кажуть, таких фінансів немає, бо ж ціна, за якою купували їхнє чорне золото, збиткова. Тому єдина надія на допомогу з держбюджету. Вугілля наше не потрібно, так? Закупляють за кордоном за наші гроші, за держбюджет, а тут, можна сказати, копійки треба вкласти, які в шахти, які можуть дійсно дати вугілля, ну чого би ні, ну, своє нестять. Автоматичний перепис клієнтів. Нацкомісія з питань енергетики та комунальних послуг сьогодні погодила знижку на газ для клієнтів постачальника «Останньої надії». Нагадаю, що цього місяця він мав продавати паливо за ринковими цінами, тобто по 40 гривень за куб. Аби запобігти ціновому стрибку, майже 400 тисяч споживачів просто перевели на газопостачальну компанію «Нафтогаз». Чи відповідає це правилам гри на ринку? Більше подробиць у нашому матеріалі. Акція. 400 тисяч клієнтів бонусом та ще й автоматично. Своїм все, всім остальним ігрокам на ринку закон. І як результат, ринок газу вільний, але тільки на папері. Це спотворення конкуренції на ринку природного газу. Чому? Як вплине рішення НКРЕКП на ціну газу? Чому не було
якось тим людям повідомить, чи якось може, щоб оце з цими документами знов не бігали. Історію пані Людмили ми розповідали ще влітку. Жінку, як і ще 600 тисяч абонентів, тоді автоматично перевели на постачальника останньої надії, бо постачальник, який був раніше, не зміг закупити газ дешево. Тож паливо жінці став продавати «Нафтогаз». При проведенні конкурсу для відбору були критерії. Це 3,5 мільярда кубічних метрів газу в підземному сховищі або у грошовому вигляді. На той момент єдина компанія, яка мала такий обсяг природного газу, був «Нафтогаз України». Щоб виграти конкурс, «Нафтогаз» навіть пообіцяв, що якщо їх зроблять постачальником останньої надії, націнка буде 0%. В них маржа, тобто їх заробіток, була 0%. Тобто вони зобов'язувались і декларували, що вони виконують соціальну функцію. А зараз Кабінет міністрів України вже змінив їм цю націнку до 20%. А зараз, в епоху газового дефіциту і поготів, ціни у постачальника останньої надії почали різко рости. По факту вийшло 46 гривень за кубометр. Чому? Бо ціни у постачальника останньої надії ринкові і рівняються на європейські, а значить вищі у кілька разів, ніж зафіксований тариф для побутових споживачів. Ті платять по 8 гривень за куб. Через півтора року після конкурсу уряд не лише змінив для цього постачальника формулу розрахунку ціни, а ще й дозволив підняти націнку з нуля до 20%. Є треба 347 тисяч побутових споживачів на поні з різних регіонів. І була оприлюднена ціна 46-22 гривень за 1 метр кубічний. Тобто велике коливання ціни в сторону збільшення. Ці кадри – засідання Нацкомісії з питань енергетики та комунальних послуг. Одне з питань – що ж робити з високими тарифами ПОНу? Регулятора було тимчасово наділено повноваженнями щодо того, що за зверненням постачальника останньої надії комісія може приймати рішення про здійснення постачання природного газу побутовим споживачам на умовах типового договору. І в підсумку споживачів дозволили автоматично забрати з ПОНу і перевести на «Нафтогаз». Зазначене рішення дозволить побутовим споживачам отримувати природний газ на умовах базової річної пропозиції газопостачальної компанії «Нафтогаз України», а саме за ціною 7 гривень 96 копійок за один куб. Получається, що «Нафтогаз», пользуясь державними органами, по суті діла, забирає з ринку 600 тисяч потребителів. Автоматично. Автоматичне переведення споживача з постачальника останньої надії суперечить правилам гри на вільному ринку газу, кажуть експерти, бо люди мали або самостійно обрати нового постачальника, або ж просто повернутися до старого. Поверніть їх назад до власних постачальників за нормальною ціною, це буде, як мінімум, конкурентно. Извините, 600 тисяч абонентів, ми говоримо про велике кількість людей в різних регіонах. Це і Полтава, це і Херсон, це і Луганськ. Чи не суперечить це рішення правилам гри на вільному ринку газу і скільки споживачів у монополіста? Запити з цими питаннями ми надіслали в Антимонопольний комітет України і чекаємо відповіді. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Люди падають і травмуються, державні траси закривають для вантажівок, а водіїв просять залишити автівки вдома. На Рівненщині через крижаний дощ дорога перетворилася на ковзанку. Як комунальники долають наслідки негоди, чи справляються травмпункти з навалою людей, Сніжана Сидорук проінспектувала. Я йшла потихеньку на тролейбусі, вдруг я у ковші в тракторі. Спецмашина наїхала на Раїсу Олександрівну просто на зупинці громадського транспорту. Трактор саме розчищав тротуар від снігу. Її з трактора викотилась, бо наїхав би на голову і задавив би. Лікарів пенсіонерки серйозних травм не виявили. Поступило з болями в ділянці лівого колінного суглобу і обмеження рухів в коліні. Обстежуємо її, зробили рентген, перелома нема, тому направили на УЗД колінного суглобу, щоб дивитися, чи наскільки там пошкоджені зв'язки. Відколи в Рівному засніжило, в травмпункти вже звернулося майже 200 містян. Усі переважно після падіння на слизькій дорозі. З різними локалізаціями звертаються. Можуть бути переломи, розтяги, забої, рани. Ми до цього з року в рік готові. Один день пацієнтів більше, другий день пацієнтів менше. Є години пік, повертання з роботи. Дороги ще чистять, а тут вари все не почищені. Вона упала, жінка на роботі поламала руку.
Міські комунальні служби звітують, дороги і тротуари посипають, але мокрий сніг з дощем і мінусова температура все перетворюють на ковзанку. Через це на державних трасах напередодні ввечері навіть екстрено обмежили рух вантажівок. 2,5 години поліція не впускала на територію області ваговози. Це було зроблено задля того, щоб забезпечити безпеку саме дорожнього руху і попередити можливі як дорожньо-транспортні пригоди, так і затори. Цієї ночі в умовах крижаного дощу на дороги області було висипано понад 400 тонн чистої солі. Наслідки крижаної негоди продовжують ліквідовувати. І хоча сніг уже припинився та мороз не спадає, у такий льодовиковий період водіям радять кермувати відповідально, а пішоходам бути вкрай обережними і дивитися під ноги. Найближчим часом на Рівненщині прогнозують хоч і незначне, але потепління. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Вона коштуватиме 27 мільйонів гривень, а прикрасять її тисячами іграшок та кілометрами гірлянд. Уже за 10 днів у столиці засяє головна ялинка країни. Якою вона буде, чому робітникам доведеться працювати вдень і вночі, аби встигнути до свята? Карина Вакарєва повернулася з Софійської площі і готова про все розказати. 10 днів до відкриття, і столична новорічна красуня засяє вогнями. А поки що роботи – непочатий край. Працівники взялися ось за нижній ярус дерева. Головна ялинка цьогоріч – 31 метр завишки. І буде вона ось із таких гілок. Штучних, але пухнастих. А навколо ялинки облаштують ще й вертеп. Біблійні мотиви – цьогорічна родзинка. Так, мабуть, організатори вирішили реабілітуватися після минулорічного скандального капелюха на новорічній красуні, який ще охрестили відьомським. Але це не завадило тоді українській ялинці увійти до п'ятірки найкрасивіших у Європі. І цього року задніх теж пасти не будемо, обіцяють організатори. Щоправда, всіх карт не розкривають. Що буде на верхівці – досі інтрига. Я ще сам не знаю, тому коли ми нарядимо ялиночку, да, декоратори все зроблять, ми тоді так, навіть із вами хочете, да, із нашої команди станемо, подивимося, що більше пасує ці наші красуні. Столичну ялинку прикрасять кульками червоного і золотистого кольорів, а гірлянд... Більше, ніж на Нью-Йоркській, на 12 кілометрів, так будемо казати. Ну, насправді, десь приблизно під 60 кілометрів, ну, це на всій площі. Частуватимуть киян та гостей столиці млинцями, пончиками та вафлями. А для любителів гарячих напоїв приготують безалкогольний глінтвейн. Для цього на площу вже привезли новорічні ядки. А ще буде... Ковзанка, потім фотозони будуть авторські на кожній локації, резиденція Святого Миколая у парку Шевченко, лаунж-зона з живою музикою кожен вечір на Контрактовій площі. До масштабного свята сани почали готувати ще з літа. Ялинка з декораціями коштуватиме столиці 27 мільйонів гривень. Більшість грошей нададуть спонсори. Ми не просто на аутсорсі замовили приватним організаціям зробити для міста свята. Ми брали участь і ми консолідували зусилля цих різних команд, щоб розробити єдиний новорічний маршрут. На Софійській площі робота кипить від ранку. І хоч до фінішу ще далеко, кияни новорічну атмосферу відчувають уже. Сумасшедше веселительний корпоративний дух присутствує. Поки що, знаєте, в цьому... В такому тумані воно не видно. А так воно буде, я знаю, що воно буде нормально. А от чи пам'ятаєте, якою столична ялинка була 5, 10 чи навіть 30 років тому? Пропонуємо пригадати разом. 1954 рік. Головна ялинка країни на Софійській площі. На вигляд скромно і навіть місцями бідно. А це вже 62-й рік. Новорічну красуню встановили на Майдані Незалежності і присвятили польоту Юрія Гагаріна. У 93-му році новорічне дерево в Києві прикрасили варениками, хатками та орнаментами. А от найскандальнішою запам'яталася українцям, напевно, ялинка «Конус» 2012-го. Її тоді назвали найнепривабливішою. Новорічне дерево 2014-го запам'ятали не тільки українці, а й, напевно, увесь світ. Недовершений каркас став атрибутом Революції Гідності. І найсмачніша – 2016-го. Дерево вбрали в смаколики та імбирні пряники.
А от якою запам'ятається красуня 2022-го, побачимо вже 18 грудня. Саме цього дня відбудеться офіційне відкриття. Карина Вакарєва, Олег Невідомський, Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер». Це дівчинка. Сім'ї британського прем'єра Бориса Джонсона – поповнення. Дружина Кері Саймонс сьогодні народила йому другу дитину. Татус, як пишуть британські таблоїди, був на пологах. Зараз мама і маля почуваються добре. Ім'я новонародженої пара не розкриває. Британський прем'єр не тільки відомий політик, а й ловелас. Він уже має 7 дітей. Одна з доньок позашлюбна. Кері Саймонс – третя дружина політика. Вони побралися навесні цього року. До цього Джонсона не раз критикували за подружні зради та любовні походеньки. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.